витончено, граціозно і легко. Але це тільки на перший погляд. Постійні навантаження, сльози від болю, жодної вільної хвилини. Але вони танцюють. Кажуть, іншого рецепту щастя для дівчини, яка мріє танцювати, просто не існує. Якщо немає драйву, цілі і мотивації, краще не розпочинати і за це не братися. Професійний ріст і результат треба бачити і відчувати щодня. Все, що вчора здавалось неймовірно складним, сьогодні має бути легко і невимушено. Про тих, хто заради танцю готові на все, далі в програмі. Для мене балет – це мистецтво, краса, натхнення і гарний настрій. Мені подобається відчуття польоту, можливість творити і прекрасна музика, яка тут звучить. Склався певний внутрішній ідеал, така ідеальна картинка, і хочеться відповідно бути схожою на образи з цієї картинки. Ну і, звичайно, все більше і більше працювати. За останні два роки все дуже змінилося. Прийшло багато молоді. Молодь, яка дедалі більше розуміє, що сидіти біля комп'ютера – це шкідливо, це псує хребет. Адже ми народилися із величезною кількістю м'язів, які повноцінно не працюють. І лише танцюючи балет, можна розвивати ті внутрішні м'язи, які ми не можемо в іншому виді спорту задіяти і тренувати. Починаємо з вами урок, як завжди. Стаємо в п'яту позицію, стаємо в анфас. Ручки спокійні, підтягнулися. Зараз наша опорна нога ліва. Працюємо правою, будь ласка. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хореографія. Можна сказати, що вона почала свою історію ще з часів первісного ладу, коли мисливці бігали, розвивали свою м'язову мускулатуру. А саме балет почав зароджуватись ще приблизно 500 років тому. Почалося все з Італії, а звідти повільно перемістився у Францію, приблизно після 600-х років. Потім ближче до 700-х-800-х з'явилася Марія Тальоні, яка вперше одягла пуанти. Вона їх придумала разом зі своїм татом. Тато був полковником, і він, щоб його донька відрізнялась від інших артистів балету, поставив її на пуанти. Після революції Харків був столицею України. І основним був Харківський оперний театр. З часом він переїхав до Києва, і Київська національна опера стала головною. Репертуар у нас практично був таким – усілякі українські репертуарні балети. Але репертуар Радянського Союзу у всіх театрах був однаковим, можна сказати, навіть обов'язковим. Якщо раптом ставили якісь українські вистави, то вони недовго тривали. Але ж одна все-таки дійшла до наших днів – це «Лісова пісня». Сьогодні у балеті ми працюємо за системою Ваганової. Нині у нас з'явився балет не тільки для здібних та обдарованих дітей. Балетом почали захоплюватися і дорослі, і, звичайно, діти. Адже прогрес є, як і всюди, як і у всьому світі. Прогрес настав і у балеті. Я зацікавилася балетом тому, що це, можливо, була мрія дитинства. У дитинстві я займалася художньою гімнастикою, але, на жаль, довелося припинити. Та зараз я знайшла в собі сили і натхнення розпочати заняття знову. Складнощі бувають завжди, і я вважаю, що в мене неслухняні руки і неслухняна голова. Я не завжди буваю уважною. Я раніше...
займалася танцями. Я раніше займалася танцями, і подружка мене привела сюди. Спочатку я прийшла на місяць-два. Я не планувала надовго тут затримуватися. Але коли прийшла, побачила, я остаточно захопилась балетом. Класична музика плюс шарм викладачів, якщо чесно, на цей момент був дуже важливим фактором. Мені одразу захотілося танцювати, літати, тому я вже звідси не йду і, напевно, вже не піду. Не ухожу і, напевно, вже не уйду. Для мене балет – це релакс, в першу чергу. Для мене балет – це насамперед релакс. Я коли приходжу сюди, я від усього відключаюся. Це дає мені можливість перезавантажити мозок. Найскладніше – це вперше прийти. Незнайоме місце, незнайомі викладачі, незрозуміло, яка група. Найскладніше для мене було прийти. А досягти хочеться багато чого. Хочеться гарно танцювати. Коли дивишся на сцену, коли дивишся, як хтось танцює, то хочеться повторити так само. Ось хочеться прийти, і щоб одразу все було красиво. Але, на жаль, не виходить. Доводиться працювати. Приходиться працювати. Сьогодні ми починаємо викладати балет уже із 3 років. У 3 роки ми можемо розвинути балетні дані. Дуже легко працювати з дітьми, які, наприклад, чогось прагнуть. Хтось народжений бути фізиком, хтось оператором, хтось художником. Це талант, але талант можна розвивати. Я думаю, якщо є мета і якщо займатися на професійному рівні, то, звичайно, потрібно шукати і розвивати здібності. А якщо займатися для себе, для свого задоволення, то я думаю, що варто спробувати все, що хочеться. Я прийшла займатися балетом після бальних танців. І для мене було дуже важко, а іноді й зараз, утримування 4 точок. У бальних танцях там потрібно постійно крутити стегнами. А в балеті це все потрібно рівно тримати, ніби каменем. Для мене спочатку було важко, дуже важко, зібрати всі свої групи м'язів і одночасно думати про те, що ти танцюєш і як ти танцюєш. Надзвичайне враження було тоді, коли я зробила перші кроки на пуантах. Мені ніколи не хотілося залишити цю справу. У мене не було в житті таких думок, щоб я хотіла покинути балет. У мене якось так виходить, те, що мені не дається, мене ще більше заохочує і налаштовує на роботу. У мене тоді був період змін. Мені хотілося чогось нового, я експериментувала в усьому, я експериментувала навіть зі своєю зовнішністю. І ось я влітку заплела собі афрокосички. По всій голові було приблизно 180 штук. Наприкінці літа я нарешті знайшла школу. Пам'ятаю, зайшла я в приміщення, а коридор був темним. А я ж не знаю, куди йти. Заходжу. Пам'ятаю, дуже соромилась. Аж ось я побачила Наталію Віталіївну. І запитала. «А балет сюди?» Вона сказала, «Так, сюди». Тоді із цими косичками, а вони реально дуже важкі, вони в мене були нижче пояса. Ось ця вся вага, а її дуже було важко на голові тримати. І коли я лягала із цим заплетеним волоссям, саме коли робили розтяжку, мені було дуже незручно. Я ніяк не могла примостити голову на підлогу, щоб лягти прямо. Цей хвіст мені заважав. Мені довелося його розплести, щоб більш-менш вмоститися. Спускати, щоб більш-менш вмоститися. Саме класична хореографія є основою академізму. Це найвище мистецтво, яке може бути. Досягти досконалості – це величезна лексика класичної хореографії, яка не всім, навіть професіоналам, доступна. Це величезний труд пізнати всю цю лексику. Не дарма хореографічне училище 8 років навчає дітей в сильному та інтенсивному порядку. Театр розвиває танцювальність, і все, що ви вчили, завжди використовується. В дальнейшем. У балеті існує 6 позицій ніг. Перша позиція, друга позиція, третя позиція, четверта, п'ята і шоста. І так само існують 3 позиції рук. Підготовча, перша,
третя і друга, знов підготовча. Мені дуже хотілося одягнути пуанти. Буквально через півроку я вже перед Наталією Віталіївною стояла на колінах і просила, чи можна мені прийти на заняття. Наталія Віталіївна дозволила. Я купила свої перші пуанти, а їх можна було придбати на розпродажі за 100 гривень, як зараз пам'ятаю. Це були дуже дешеві пуанти, але для мене це було просто щастя, коли я їх купила. Я прийшла, і як зараз пам'ятаю, це перше заняття. Коли більше ніхто не збирався залишатися ставати на пуанти, я була одна. І Наталія Віталіївна особисто для мене провела моє перше заняття на пуантах. У класичній хореографії є репертуарні балети, класичні балети і є балети-неокласики. Саме вони на сьогоднішній день дуже популярні та дуже цікаві. Також дуже багато, особливо сучасної молоді, які в класичній хореографії. Для молоді це цікаво тому, що це розвиток, це розвиває наш світогляд. Школи, звичайно, є. 5 років тому, коли ми відкривали школу, практично ми були однією з перших шкіл. Багатьом така ідея сподобалась, вони подивилися і подумали, але це ж класно, нічого не вкладаючи, адже ми теж можемо підняти ногу. Чому ми не можемо викладати балет? Згодом такі заклади відкриваються, і дуже шкода, що люди іноді потрапляють в такі школи. Багато хто називає це боді-балет. Але в балеті не може бути боді-балет. Є система, і якщо ти не знаєш цієї системи, педагогічної, як навчати такому балету, то краще не братися за таку справу. Минають дні, роки, і коли ти тривалий час відвідуєш, довго займаєшся в одній групі. Ну, це вже як маленька сім'я. Всередині, в родині, є якісь свої жарти, є якісь фразочки, які розуміємо тільки ми. Якщо хтось деякий час хворіє або кудись поїде, не приходить на заняття, то сумуєш. Це такий маленький колективчик, у якому вже когось не вистачає, коли він зменшується. У нас заплановано здійснення ще однієї нашої мрії. Ми йдемо з нашими дівчатами на конкурс. Ми взяли музику з балету «Дон Кіхот» Мінкуса, поставили свою варіацію. Наталія Віталіївна проявила творчий підхід, і ми поставили свою варіацію, яка називається «Мрії про Іспанію». Ну, будемо танцювати, сподіваємося на успіх. Надіємося на успіх. Звичайно ж, у нас в Україні балет є. За останні роки, не знаю, кому з керівництва дякувати, але ми повинні сказати спасибі, тому що костюмерний цех практично повністю змінився. З'явилися абсолютно нові костюми, усі спектаклі були реставровані, оновлені. Кардебалет працює набагато краще, ніж це було 10 років тому, коли балет раптом став нікому не потрібний. Нині у нас є талановиті учні, які починають працювати в оперному театрі. У цьому театрі прекрасний колектив, який дає можливість молоді танцювати, і це чудово.